У рамках проведення заходів до Дня міста у Хуському медичному коледжі відбувся перший тенісний турнір «Кубок Мара Мороша». Сьогодні в контексті святкування Дня міста Хуста, адже це свято ми проводимо друга неділя травня місяця, проходять ці спортивні змагання. Ну, це ціла серія спортивних змагань. Сьогодні ми зараз присутні на обласному спортивному святі по настільному тенісу. Приймають участь команди Закарпаття. Настільний теніс – це один із хороших видів спорту, і тому він відбувається традиційно у столиці Карпатської України, в нашому місті Хусті. У турнірі взяли участь 14 учасників з усієї області, а також спортсмен з міста Дніпро. Хочу започаткувати Кубок Мара Мороша до Дня міста. І запросив, в принципі, всі області, або приїхало Рахів, Бичків, Тячево, Хуст, Виноградово і Іршава. Кубок, щоб зібрати хлопців, тепер війна, не бачимося, не граємо. Тенісисти боролися за першість в області. Розподіляли гравців по досвіду. Цьогоріч обійшлися без поділу на вікові групи. Учасників розподіляють по підгрупам і по силі учасників. Нагородження планується 5 чоловік, тобто 5 учасників. І переможець отримає перехідний кубок Мара Мороша, за який ми будемо боротися на слідуючих змаганнях. На турнірі учасники за пекло боролися. Проте головним у заході була не боротьба, а з користю проведений час. У турніри беремо участь. Ну, тепер поки війна, карантин, турнірів мало. Стараємося, коли є, там беремо участь. Щоб люди розвіялися, мало відійшли від війни, від тих усіх поганих думок. Думати треба, рухатися треба, фізична підготовка повинна бути. Класний вид спорту, швидкий. Такого роду заходи є традиційними для клубу. Проте з початком повномасштабної війни їх кількість суттєво скоротилася. Турніри проводимо часто, приїздили в Франківськ, були 3 турніри у Франківську. Міська влада всіляко підтримує проведення такого роду заходів, адже популяризація здорового способу життя – одне з пріоритетних завдань. Ми підготували і кубки, ми підготували і грамоти, ми подякуємо кожному учаснику і, зокрема, подякуємо кубками тим учасникам, які там завоюють перше, друге, третє місце. І популяризація цього виду спорту дуже потрібна, бо цей вид спорту для людини, коли працюють усі мускули в людини, це дуже здорово. Турнір планують зробити щорічним, аби об'єднати навколо нього все більше любителів настільного тенісу.